От ви ж знаєте, в нас немає голови Національного антикорупційного бюро. Немає, в Артема Ситника спливли його повноваження. В нас немає голови спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Немає, його так і не призначили. Це ганебна історія, яка тягнеться вже не знамо скільки часу. Президент Зеленський восени минулого року президенту Байдену особисто пообіцяв. Каже, зараз повертаюся в Україну і призначаємо голову спеціалізованої антикорупційної прокуратури. З вересня немає в нас цього голови. Окей, війна, окей, приймається, але ж з вересня минулого року. А він повернувся у вересні минулого року, президент Зеленський, додому. І не зробив того. Немає голови САП, немає голови НАБУ, немає боротьби з корупцією в країні. Зараз. Це дві важливі ланки антикорупційної боротьби. Все, вони профукані, ці ланки.